Близько 10-ї години вечора у приміщення просвіти увірвалося 5 людей в балаклавах. Сюди заходять по черзі кілька людей. Перший Владислава починає бити кулаками, підходять інші люди. Я встав, почав їх розтягувати. Вони почали підходити 5 людей, мене відштовхувати, казати «відійди». Я сказав «не відійду», і тоді вони просто почали бити кулаками, ногами мене, Влада. І мене відкинули, і Владу почали просто забивати до крові. І тоді одна з дівчат почала кричати, що викликає поліцію. Вони просто вийшли назад та згодом втекли. Владислав Мельничук, представник громадської організації «Спільнота активної молоді САМ», виступав за перейменування Дніпропетровської області на Січ-Славську. Побуття пов'язує з конфліктом з представниками організації «Січ-14», який стався напередодні. Конфлікт був пов'язаний з тим, що напередодні у нас на річниці Майдану був захід у Майдану «Усна історія», і де громадська організація «Спільнота активної молоді», тут головою якої є «Просвіта», Інститут національної пам'яті Північно-Східного відділення, організовували презентацію книги «Майдан. Усна історія», де розповідалися, власне, про події Майдану і, ну, усні згадки, тобто, власне, учасників цих подій. І, власне, цей оригінальний контекст був саме Дніпровський Майдан. І, власне, відповідно презентували цю книгу, і були учасники самого Дніпровського Майдану, які розповідали, як вони це пам'ятали. Тобто, власне, тут було дуже багато представників, скажімо так, молоді, тобто студентства, які, власне, не дуже вже добре, тобто, бо вони занадто малі до цього часу, відповідно. Це, власне, захід був в тому числі до них, але в процесі організації цього заходу від Січ-14 виникли дивні ситуації в тому, що вони поставили лого на захід, тобто вони зробили афішу свою і сказали про те, що це наш, ну, тобто позиціонували, що це їхній захід. У організаторів скажімо, спілкування виникло питання, чи узгоджувалося з кимось з організаторів. У відповідь нічого не було зрозуміло, тобто ніхто нічого не дав ніяку відповідь. Представник української праворадикальної громадської організації, що декларує прихильність до українського націоналізму Січ-14, Андрій Куліш, підтвердив побуття Владислава Мельничука членами їхньої організації. Ми все-таки провели внутрішнє розслідування. Все-таки дійсно встановили, що був причетний один член нашої організації, його виключили, тому що людина переступила явно грань дозволеного. Ми засуджуємо це побиття, тому що це явно дуже погано, особливо погано, коли це такі конфлікти стаються. Ну, там, як я вже сказав, людину виключили, інші люди, які там приймали участь, ну там ще один був зачинщиком, інший там учасником, інший дисциплінарне покарання понесе, і приносимо вибачення тій людині, яка постраждала. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побуття Владислава Мельничука. Напад на чоловіка кваліфікували як хуліганство, розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. За словами Вірослава Цюп'яка, він також планує подавати заяву до поліції. Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.